Слава нації, пані та панове! Передусім щиро вдячна вам, що ви підтримуєте наш проєкт так щедро, так системно і так послідовно. І я сподіваюся, що ми і надалі зостанемося з вами такими надійними партнерами для того, щоб кардинально змінювати наш інформаційний простір, центром якого має бути її величність, національна ідея. Пригадуєте, був колись такий президент, який казав, що вона не спрацювала. Так от, якщо б вона не спрацювала, ми б вже давним-давно втратили країну. Сьогодні говоримо про постать, на плечах якої тримається українська незалежність. Про постать, яка еволюціонувала від, так би мовити, як він сам казав, повного світоглядового нуля до людини з націоналістичними переконаннями. До людини, яка не тільки тримає українську вертикаль Одеси, а українську вертикаль усієї країни. На превелике щастя, наш герой з нами. Наш герой дуже інтенсивно, багато і плідно працює, надихаючи тих, які часом чують у собі потребу перепочити. Отже, Олекса Різників. Мабуть, найкраще розпочати із його виняткового вірша, в якому він каже сам про себе і про своє призначення. Цей вірш, парасолька нашої з вами сьогоднішньої розмови про нього, ви можете відчитати на екрані, на тлі Шевченка і Маланюка, на тлі Франка чи Вінграна, а Вінгран – це Вінграновський, з яким вчився Олекса Різників, чи Лесій, ти сам собі таким дрібним здаєшся, що годі в день із ліхтарем шукать, але ти є, існуєш, ти живеш, і комплекс меншості тебе пече і крає, аж поки ти не втямиш врешті-решт, Бог бджілку і слона не зіставляє. Ти не на тлі, ти сам собі бджолає. Це адресовано кожному, хто шукає себе, і хто прагне своєї реалізації, і хто хибно весь час порівнює себе з кимось, замість того, щоб вростати у власний ґрунт і з того ґрунту давати плоди во славу чого? Та звісно, що во славу своєї батьківщини. Ми ж не даремно кажемо «Слава Україні!». Ось, власне, Олекса Різників, який зараз мешкає в Одесі, чи не найбільшою мірою цю Україну, нашу з вами Україну, закривавлену сьогодні, прославляє своєю великою подвижницькою, ідеологічно-мовознавчою і письменницькою працею. Через решітку ми з ним знімаєте. Боже, це номінальна батьки на кінець. Я не знаю, украв би, зім'яв цей цвіт. Катерина, ви не пожалкували вже. Боже, як чудесно. Трафаретно кажуть про нього, що народився він на Донецькому краї, в Єнакиєвому. Тобто та земля, яка сьогодні окупована, відтак виховувався, як кажуть, на Змосковщині й Миколаївщині, хоч це запитання і формулювання відносне, і врешті-решт утверджувався, як тепер любили донедавна казати, в космополітичній Одесі. Отже, поєднавши тих три краї, а саме Донеччину, Миколаївщину і Одещину, ми спостерігаємо за величезним талантом, який тріумфально крокує цілою нашою країною у руках зі смолоскипом української правди, і яка далеко ще не у всіх українських головах поселилася. Отже, процитуємо ці звичні класичні слова «Звідки ж ти такий узявся? Якого ти роду племене? Хто тебе виховував?» Тому кілька слів про родину Олекси Різникова, як казав би наш адекватний правопис, а до адекватності нашому правопису, чесно кажучи, ще далеченько, як і більшості українського суспільства. Отже, батько Сергій Іванович Різников, 1980 рік, його розкуркулили, як і більшість українців на ту пору, у 22 роки, і вислали за Урал. Чи думав тоді молодий батько, що його син піде його шляхами, але вже не через розкуркулення, а через щось інше? А що саме, це ми з вами з'ясуємо у нашій стислій програмі. 1936 року Сергій одружується в Єнакиєвому із Катериною Іванівною Сологуб, 1905-1990 рік. Я зумисне
називаю ідентифікацію по батькові, щоб ми з вами не відмовлялися від цієї антропонімної формули, тому що вона наша. Про це свідчить наша історія, а потім уже московити у нас вкрали ідентифікацію по батькові. Не треба їм це віддавати. До речі, незабаром моя монографія про це. Родом із села Людвинка на Кропивниччині. Олекса народився цього дуже страшного 1937 року, хоч часом я думаю, який це у нас не страшний рік у нашій закривавленій історії. Саме тоді, коли масово винищували українців через репресії, і цілком логічно, що Олекса написав дуже знакові рядки. Людина глибоко вірянна, людина, яка розуміє, що усі ми ходимо під Богом, подарувала нам текст, над яким є сенс задуматися нашим теперішнім атеїстам. Чию верстаю далі долю із 37-го того? Спадковість полум'я і болю народу їхнього, мого. Тобто він був певний ще тоді, що якась із тих закатованих душ 1937 року вселилася у його щойно народжене тіло, аби далі нести смолоски правди і ідею української тожсамости. Хоч Олекса Різників пройшов свій шлях до усвідомлення того, хто він. От що мене завжди, до речі, надзвичайно знаково, що у родині Різникових спілкувалися винятково українською мовою. А знаємо, що він народився у Єнакієві, а потім переїхав жити на Миколаївщину до Первомайська. І родина була надзвичайно релігійна. Це абсолютно накладається на ситуацію, яка була характерна для Галичини. Я апелюю зараз до тих, які заперечують потребу релігійного світогляду у вихованні молодого покоління. От що мене завжди дивувало, згадує Олекса Різників. Мати чітко розрізняла жиди чи жид, кацапи. Ну це ж кацапка. Та ти що, кацапки? Та вони не хазяйки. Кацапку не бери, не женись на кацапці. Ти що? Приблизно те саме говорили і в Галичині на цю пору, але в Галичині надавали перевагу слову «москаль». Натомість Велика Україна вживала саме цей етнонім, що буквально означає «різун». І саме цей етнонім почав куркувати Великою Україною після того, коли це дике плем'я, яке сусідить із нами, вирізало українців у час змагання гетьмана Мазепи із диким Петром. Буквально, наголошую ще раз, це слово означає «різун». Перші 4 класи Олекса завершив навчання своє в українській школі, звісно, а яка ж школа могла бути ще в Єнакієвому, як не українська? Це ж і досі в нас ще є московські школи в Дніпрі, у нас досі є ще московські школи на Одещині, як свідчить нещодавно звіт нашого уповноваженого з мовних питань. Він, до речі, просто звітує, чи він також може якимсь способом впливати на те, щоб цю отруту москвомовну не поширювали по країні. Тоді ж, 1937 року, як завдання учительки на основі низки слів скласти вірш чи написати твір, Олекса вперше заримував свої почуття і свої думки, і відтоді його в школі почали називати поетом. Він соромився такої своєї відокремленості, але саме звідси почалася його поетична дорога, яка врешті і привела його, як і абсолютно більшість українських свідомих поетів, до московських концтаборів. Це, власне, і свідчить про те, чого найбільше бояться московити, українського слова. Але, на превеликий жаль, і навіть сьогодні значна частина українського суспільства цього не усвідомила. І саме цей голод страшний, який був в Донецькому краї 1947 року, вигнав родину Різникових на Миколаївщину, до Миколаївської області. Цілком логічно, що згодом 2003 року Олекса Різників збере та упорядкує чи не першу книгу, таку потрібну нам сьогодні для розуміння і усвідомлення цього часу, книгу з дуже знаковою назвою «Їдло, 33. Словник Голодомору». У цьому словнику ми маємо 291 позицію називання того страшного їдла, яке вживали наші предки, аби не померти з голоду і передати нам життя.
Приїхавши до цього Первомайська на Миколаївщину, батько намагався пристосуватися до тодішніх суспільних обставин, які, звісно, що чавили усе українське, тому що основне завдання тодішньої влади, як і теперішньої московської влади, було знищити українців як націю, себто знищити нашу з вами етнічну природу. І батько віддав сина куди? Віддав сина до московської школи, начебто мотивуючи це добрими своїми посилами для майбутнього дитини. Так, як оце наші зараз біжать повіддавати дітей до ангельських шкіл. Поміняли одного пана на іншого. Це визначальна ознака нації, що не здатна йти самостійним шляхом. На жаль. Знаєш що, сину, йди в російську школу. Тому що доведеться поступати в інститут, там усе по-руськи, то тобі буде легше поступати. Ну, а я що, віддав мене батько в російську школу, і там почалися мої муки на не один рік. Я ледве дотягнув весняну чверть, я ж російської мови геть не знаю, у Єнакиєвому в українській школі я був круглий відмінник, а тут я упав тільки на двійки. До речі, була нещодавна соціологія про те, що понад 40% дітей у київських школах мають дуже низький рівень знань, власне, через те, що вони, увага, в Україні, в столиці України, не розуміють української мови. Запитання до їхніх батьків. Вони розумово відсталі чи вони політично упереджені? Колись я про це запитувала в Азарова. Чи можна висловлювати претензії до цих дітей? Звісно, що ні. А хіба що до батьків? І ось далі. Сміються діти. Наступна думка, яку ви зараз побачите у нас на екрані. Сміються діти над моїм українським «г». Я ж не можу вимовити «г». Так, як вони. Це не означає, що в нас немає «г», але це означає, що в нас «г» – це маргінальний звук. Тобто вживається лише у низці слів, яку легко порахувати, на відміну, скажімо, від вживання інших звуків. Я не можу відповідати уроки, не знаю, що таке «север», не знаю, що таке «юг». Мені соромно говорити слово «как», і ця людина, наголошую, приїхала вчитися в Первомайськ до Миколаївської області, з Донецької області, шановне панство. Ось що було зроблено з тим краєм. Соромно говорити слово «как». Я ж не можу привселюбно какать. Мені так якось незручно. А там же через кожне слово «какой», «какая», «как». Співав я у хорі пісню «как увіжу, как услышу», «все во мне заговорит». Я питаю у вчителя, чому автор радується, коли бачить каку. Ну і довго реготав він. Ось така драма дитини, яка опинилася у московській школі, виховуючись абсолютно в україномовному середовищі, окупованому тепер Дебальцевому. Співав я у хорі пісню, ви вже це прочитали. І ще одна річ. Приходила дитина додому із цієї школи і, звичайно, чула святу маму. І що ж казала мама? Мама казала те, що казали нам наші святі матері і в Галичині, і в Центральній Україні, я сподіваюся, також. А мама казала таке. Сталін – це антихрист. Ленін – це антихрист. Саме це я чула також і від своїх батьків. Але в школі ти дивися, про це нікому не кажи. І знай, що Бог на світі є. Апелюю тими словами до теперішніх збочених. З цієї роздвоєності 1954 року, бо це безсумнівна соціальна роздвоєність, Олекса намагається вступити на математичний факультет Одеського університету. Не вступає, але нема злого, щоб на добре не вийшло. Тоді намагається, працює рік у Первомайську в інвентар-бюро, а наступного року знову намагається вступити, але вже не на математичний факультет, а на філологічний. Це, до речі, дуже поширене явище у цієї орієнтації, здавалося би, на перший погляд протилежних зацікавлень, але насправді філологія – це надзвичайно точна наука, хоча би через те, що за філологію судять у нас в державі в першу чергу, а математиків якось так на підсудній лаві я заледве чи колись бачила і про це чула. Отже, зарахували його натомість студентом Одеського державного художньо-технічного училища, де він студіював дуже важливу царину, яка визначальна для того, щоб ми сьогодні з вами добре цю студію записали. Я саме маю на увазі світло-технічний факультет, тобто забезпечення зйомок належним світлом. Саме цього вчився Олекса
різників. Крім того, у його середовищі були ці люди, які згодом творили гуманітарну ауру української нації. Їм всім потім пришили тавро українського буржуазного націоналізму, але це неабияк впливало на формування його національного світогляду і на входження у світ української істини. Йдеться про Леоніда Осику, світлину якого ви зможете зараз побачити у нас на екрані. Ось вже бачите автора цього геніального фільму «Камінний хрест». А записуємо ми з вами студію у винятковий день. День народження Василя Стефаника. Ось так це все і збігається. Хоч ви, звісно, цю студію будете дивитися в зовсім інший день. Після закінчення він працює електроосвітлювачем тоді Кіровоградського українського музично-драматичного театру, мекки українського театру, головної сцени українського політичного життя, а не лише театрального життя. І саме ця творча атмосфера, в яку потрапляє Олекса, спонукає його до максимального читання українських книг. А якщо ти читаєш українські книги, то ти думаєш, а якщо ти думаєш, ти сягаєш джерел. І що ж він читає? Він читає те, що рекомендую вам всім читати. Він читає щоденник Тараса Шевченка. Понадто ми маємо його в перекладі українською мовою, бо московською мовою не треба нервуватися, щоб читати це. Отже, сьогодні я закінчив щоденник Шевченка. Потрясаюча книга. Ось де життя. Яка він благородна, передова людина. Весь щоденник написаний в грайливому, веселому, а часто і різко саркастичному або тонко іронічному тоні. Як він чудово знав мистецтво. І ось тут мимоволі виникає запитання в Олекса Різникова. Чому ж ті актори, які, виходячи на сцену, грають свої ролі, завчені ролі, які вони вміють прекрасно зобразити, вони артикулюють їх українською мовою. Щойно закінчується їх гра, як вони переходять на московську. Це був перший удар у серце, у голову Олекса, і він запропонував своєму другові, ну що ж це таке відбувається, ми ж все-таки в Україні, а запропонуймо. Запропонуємо один одному говорити українською мовою лише, ну, бодай би два тижні. І якщо ж ми будемо порушувати цю обітницю, то тоді будемо платити штраф. Отже, як це далі відбувається? Грицю цитую. А давай ми проведемо місячник української мови, щоб не забували її. Ми ж в українському театрі працюємо. А говоримо російською, завжити московське слово «штраф» і платили. Саме тоді, шановне панство, він написав свого знакового вірша, уривок із якого ми вам пропонуємо на екран, аби ви його вивчили і використовували щоденно у побуті і не лише в побуті, адресуючи тим, які і досі не навчилися говорити мовою цієї землі, хліб якої жеруть. Я забув українську мову, я забув Запорізьку Січ. Як мені повернути знову ту свободу і рідну річ? І почав повертати. Одним із визначальних, до речі, поштовхів до пробудження національної свідомості, а гену зрадити неможливо, було читання дуже критичних статей Писарєва про Пушкіна і Білінського. Дуже важливо завжди мати протилежний погляд на речі, аби вибудувати свій світогляд. І стаття, де самовихвалялася партія, що його також вразило під впливом одного чоловіка, незнайомого йому, який зауважив на тому, що ж це за партія, яка всюди себе вихваляє. Що ж це за моральна оцінка у цієї партії, яка, крім похвали, собі нічого іншого не знає. Але була ще одна точка, яка суттєво вплинула на його світогляд, а саме промова Хрущова на з'їзді 1956 року. І ось тут, на екрані, ви побачите цю думку, яку, я думаю, кожен другий з нас може адресувати нашим з вами святим батькам. Тобто я точно можу їм адресувати, бо те, що говорили мої батьки в хаті, завжди було правильно, на відміну до того, що я змушена була читати і в школі, скажімо, і в університеті. Як я радів за свою маму. Виявилось, що вона була розумнішою усіх доцентів і професорів, стверджується сьогодні також. Вона все знала завжди і засіяло в мені зерно того знання. Чи засіяло, чи засіяло, якщо би засіяло, то би, напевно, була форма безособова, засіяно зерно цього знання. Отже, прелюдія до першого арешту. Ви розумієте, що на цю пору людина, яка так еволюціонувала, світогляд якої так змінювався, тому що голівонька працювала, не була заскорузла, як ото острохондроз у значної кількості людей, була просто приречена піти під арешт в
контексті тодішнього режиму. Отже, критика особи Сталіна, заведення військ тоді до Угорщини, бідність народу спонукали до дій. Яка тоді була найтиповіша дія? Господи, та звісно, що слово. Тому вони вирішили зі своїм другом Володимиром Барсуківським скласти листівку і в цій листівці висловити своє ставлення до комуністичного ладу, який виявився просто фантасмагоричною облудою, в якій ми з вами чавилися років 70. До речі, ця фантасмагорична облуда максимально відроджується зараз під іншою назвою ліволіберальні ідеї. Отже, як це все називалося? Це називалося «Обращення як народу», було писано московським язиком, з якими гаслами? Увага! З гаслами винятково соціального характеру. «Довольно розкалювати мир на два так називаємих лагеря», «Долой антиатеїстичну пропаганду», Боже, які мудрі хлопці були, «Дайте свободу народу», «Долой фашистську диктатуру партії». До речі, кажуть історики, що не було наступальнішої за текстом листівки, ніж ось ця листівка від Різникова і пана Барсуківського за своїм змістом, хоч абсолютно соціального спрямування. Поширили вони цю листівку також у дуже знакові дати – 7-8 листопада. Навіть не нагадуватиму вам, що це за дати в нашому календарі колись були – 58-го року, і поширили вони цю листівку у двох містах – в Кіровограді та Одесі. Звісно, що їх відразу виявили, звісно, що знайшлися шпиги, які донесли на них, але його покликано до війська, і він несподівано сам для себе стає секретарем комсомольської організації, хоча без огляду на свої інтелектуальні можливості, на відповідальність перед тим, що він робить. 30 вересня 1959 року слідчі Одеського відділу УКГБ Одеської області порушили кримінальну справу проти Олекса та його друга Володимира Барсуківського. У чому вони їх звинуватили, ми зараз з'ясуємо, але наголошуємо на тому, що і листівка, і вірші, і російськомовні листи до своїх батьків, тих батьків, які говорили лише українською мовою, зокрема на Донеччині, у листах Олекса вже писав «Здрасте, папа і мама, ваш Алексей». Зверніть увагу на цю форму «Алексей», яка відразу свідчила, що дитина перейшла в зовсім інший культурний простір буття. І, власне, те, що він писав своїм батькам московським язиком, це і врятувало його від заслання не на років 15 чи 25, як це засилали українців, які писали українською мовою, а всього лише на 1,5 роки, хоча б і через те, що гасла мали соціальний характер, а не національний характер. І ось, як стверджує сам Олекса Різників, цитую, в національному відношенні на цю пору я був абсолютний нуль. Скільки у нас сьогодні таких абсолютних нулів? Серед них є і такі, які, звичайно, по-акторському намагаються стрибнути на хвилю українського патріотизму, але будьте уважні перед такими. Може, як у тому вірші про мій день народження, цитату, яку ви зараз побачите на екрані, бо сталася унікальна історична подія, яка колосально вплинула на перебіг його життя, а саме смерть Степана Бандери, вбивство Степана Бандери в Мюнхені, ось як поєдналася доля Степана Бандери в Мюнхені і юнака, якого засудив Одеське відділення КДБ, чи як їх там ще назвати. Дізнався він про це вбивство Степана Бандери в Мюнхені із газети, яку закидували політв'язням у камеру. Може, як у тому вірші про мій день народження, коли до мене могли вселитися душі розстріляних, згодом я прийшов до такої містичної думки, що душа Степана Бандери, вирвана з тіла, літала над Україною і натрапила на мене з розпаченого юнака і черкнула своїм крилом мою душу. І ось що відбувається зі мною. Я раптом в камері, я сам доходжу до істини. І ось ми зараз, звісно, що надаємо слово Олексі Різникову, і ви послухаєте про це переродження із прямих уст. В камеру кидають газету «Правда». Там маленькими літерами написано, що в Мюнхені умер Степан Бандера.
слідчий дивиться на мене пронизливими очима і каже: «Ви знаєте, умер Степан Бандера в Мюнхені». Тоді ще ніхто не знав, що його убив підісланий терористами чи терористичним КГБ з Москви, убив його КГБіст. Я трошки чув про це, знав, але я на всякий випадок я кажу: «А хто це такий?» Вони зрозуміли, що я нуль в національному відношенні. Тим більше, що я із армії пишу листи додому отакими словами: «Здравствуйте, дорогі папа і мама, ваш син Олексій». Хоча ми з ними говорили по-українськи, вони російської мови навіть не знали. Але така тоді була мода, що треба по-русски писати. І я так писав, підписувався: «Ваш син Олексій». І вони на цю тему більше не говорили. Так, 3 місяці йшло слідство. Але у мене трапилася потрясаюча штука. Через 2 дні буквально, десь 16-17 жовтня, у мене в душі починається якась революція. Ви розумієте, я, що ж таке, як це так? Так я ж українець, а чому я пишу по-русски, вірші пишу, листівку по-русски написали, а я ж українець. Чому я пишу про квіточки, про дівчат там, а Україна в неволі? Чому ми вивчали 2 мови в школі, українська і російська? Значить, ці мови повинні жити окремо, окремо бути державами. Чому навіть Німеччина і Австрія живуть окремо, хоча в них одна мова нібито? От. І я бігаю по камері, як десь вірш писав такий: «Рву волосся і реву голосю, як я міг, ну як я тільки міг, щоб таке зненацька піднялося, у душі заснулій і німій». І я даю собі клятву, ну я вже перейшов на Україну, я вже вирішив так, все, мені треба вчити українську мову, мені треба йти вчитися на українську. Якщо мене за цю листівку не розстріляють, не дадуть там років 15-20, то я, якщо менше буде, то я тільки звільняюсь, я йду, поступаю на український факультет. Ну ось зізнання цієї видатної людини про те, як дух Степана Бандери колосально вплинув на зміну його світогляду. Можливо, комусь це сьогодні допоможе. А тепер підсумок ось цього відродження, а не переродження чи еволюція, підсумок цього відродження у розкішному вірші від пана Олекси, який ви зараз побачите у нас на екрані, і можете посмакувати його правду, його метафорику. «Я в еміграції духовній у юності перебував, чуєте? Скільки сьогодні у нас таких? Був яничаром майже повним, і власну мову забував. Якраз тоді душа Степана, осиротівши в чужині, шукала душу безталанно, щоб знак життя черкнуть на ній. І я цей знак прийняв, як хлосту. Він душу юну роз'ятрив, і яничарство, як короста, опало з мене. Я прозрів. Побачив раптом Україну, дітьми забуту, в кайданах, до неї, ставши на коліна, заговорив словами сина, благав: прости мене, страдна». Ось такий урок від Олекси Різникова. В 60-му році, коли він опинився в одній камері із Володимиром Борсуківським, вони перейшли на українську мову, записували радіо, співали українських пісень. І напередодні суду, який відбувся 15.02.60 року, Олекса написав двозначного вірша московським язиком і зачитав його на суді замість останнього слова. Судді не те зрозуміли, що мав на увазі Олекса Різників. І слава Богу, екран «Я все прочистил, що там по-московськи, все я смазав, суда раскаяння слізою, другою жизнь собрать я должен, і я клянусь, що соберу». Дійсно, почалося нове життя, але зовсім не те життя, про яке подумали судді. Бо на екрані, знову ви побачите зараз цитату, якби слідчі дізналися про моє раптове українофільство, мав би я 8 років. Про цю можливу перспективу я дізнався вже в таборі, де полонені воїни Української повстанської армії роз'яснили нам з Володою наш малий строк по 1.5 року. Це тому, що листівка московською мовою. Ось вам, шановне панство, ціна мови. Коли українською мовою, то 25 або 15 років неволі, а коли московською з соціальними гаслами, то можна і за 1.5 року. Прибув до табору в Мордовії на саму трійцю і був проголомшений, що весь барак потопав у зелені, тому що наші воїни
частини Української повстанської армії святкували визначне релігійне свято Трійцю, себто Зелені свята. Їх була понад 1000, і які це були воїни, про які так не хоче говорити сьогоднішня зелена власть, але слово «зелена» зовсім немає того знакового релігійного навантаження. Здорові, сильні, красиві люди. Вони не падали духом, хоча і мали максимальні строки по 25 років. У таборі 80-90% населення – українці. Здається, що головний ворог імперії – це ми. Воїни УПА переважали. Вони мали строки по 10, 15, 25 років. Усіх їх брали в полон пораненими, лікували іноді дуже довго, а потім судили. І давали смертну кару через кілька страшних місяців чекання розстрілу. Їм міняли вирок на 25 років. Тобто саме там, у тих таборах, він пройшов школу українського націоналізму. Не всі піддавалися цій школі, бо не у всіх голова на плечах, хоч вона фізіологічно очевидна. Отже, саме ці люди остаточно вплинули на зміну світогляду, навчили мови, навчили історії визвольних змагань, навчили патріотичних пісень, навчили української традиції. Виявилося, що вони не були поплічниками німецьких фашистів, а поплічниками німецьких фашистів були саме московити і, зокрема, 1,5 мільйонна армія Власова. Звільнився 65-го року з 5 дерев'яними валізами книг. Книги змінюють наш світогляд. Але мудрі, а не дурнуваті, зараз дурнуватих точно більше. Отже, після першого заслання він повернувся до Первомайська, влаштувався на гарнітний кар'єр електриком, вступив на заочний відділ Української філології Одеського університету, де був приречений зустрітися з унікальною постаттю Святославом Караванським. Про Святослава Караванського нагадуємо вам, можете подивитися нашу студію «Ген українців». І знову ж таки знаковий вірш від пана Олекси Різникова. «В нас грала благородна лють». Чи грається благородна лють сьогодні? До тих, що, живучи у місті, вкраїнське сало, м'ясо жруть, а мову ганять із презирством. Це сказано в 60-ті роки, але абсолютно накладається на теперішні обставини. 69-го року мала вийти його збірочка з знаковою назвою «Вибухає весна», але через професора-погромника Дузя, а таких у нас сьогодні тьма тьменна, вони засіли зазвичай у Львівській політехніці, ці професори-погромники на чолі із Бобалом, ця збірочка не вийшла. Тому цілком логічним був другий арешт, 72-77 рік. З огляду на другий арешт Олексу Різникова звинувачують, звичайно, в антирадянській агітації і пропаганді і засуджують на 5,5 років. Схиляючи його до співпраці зі слідством, і ви це можете прочитати у наших рядках, звісно, що Олекса ні на яку співпрацю з слідством, на жодну співпрацю з слідством не йде, а натомість чітко формулює своїх 7 смертних гріхів перед тодішньою властю. Ось ці 7 смертних гріхів, за яких тоді засуджували людей, бо зараз засуджують за те, що ти робиш зауваження будь-кому, аби він не москворотив. Перше – це вживання української мови в Одесі. Розстріляти. Друге – це дружба з Караванським. Третє – це збирання разом з Караванським українських книжок для Кубані, а Кубань – це Україна. Це колядування на Новий рік. Це участь в організації українського народного хору в Одесі. Це покладання квітів до пам'ятника Шевченкові 22 травня. Це листування з переслідуваним Іваном Дзюбою за його книгу «Інтернаціоналізм і русифікація». Для цього було досить, щоб тебе засудили на років 25, а засудили Олексу, слава Богу, на 5,5. І ще один гріх. Ще один був гріх – написання листів до міністерства з вимогою запроваджувати українську мову. Там на засланні він вивчив литовську, там він вивчив латиську. Почав працювати над знаковим кореневим словником української мови, досліджував виникнення мов. І дуже цікаво, на екран ми покажемо вам спілкування. На суді прокурор грізно запитав в одного зі свідків, аби ви розуміли, за що засуджували тоді, сьогодні мало що змінилося. А ви попереджали підсудного, щоб він припинив займатися подібною діяльністю? Так-так, затрясся свідок, попереджав я його, поголи вуса, не говори по-українськи. Органи тобою заінтересуються. Органи заінтересувалися, як бачимо, і буквально кілька фрагментів про благодатну творчість Олекси Різникова, яка триває сьогодні. Щойно в 90-му році у видавництві «Маяк» вийшла книжка
пана Олекси «Озон». Потім в 93-му році книжка «Терновий вогонь». Ці книжки ви зараз побачите у нас на екрані. І одна із найзнаковіших, із знаковою назвою, статтею, доданою до неї, до «Тернового вогню», «Я винен тим, що я українець». В 95-му році за цю книжку пан Олекса здобув премію імені пана імені Павла Тичини, забула вже, як називається з того всього цей чоловік, який так петляв життям. Але серед виняткових словникарських здобутків Олекси Різникова – це його праця «Однорымки» і нещодавно перевидана «Однорымки. Словник омонімів та чужослів». Серед унікальних, завершую своє стисле слово про нього, серед унікальних задумів лексикографічна праця, яка не має рівних, започаткована ще під час першого заслання, що розростається і досі, називається «Слово грона українські». Слово грона українські – стислий кореневий словник з унікальним принципом побудови, що унаочнює глибину і древність нашої мови і, звісно, що найбільше багатство. На екран виведемо слова пана Олекси, які він вимовив, працюючи над словником, перебуваючи на засланні. Після роботи я розкладав на ліжку словники, свої зошити і стоячи, аби не сидіти, вибирав однокореневі слова. Ми ще й жартували. Коли я стою, то я не сиджу. Розумієте, у якому значенні? І ось висновок. Висновок, який має тривання. Сподіваюся, дуже плідне. Українське слово «грона» Олекси Різникова – це нове слово в лексикографії, новий погляд на лексику, отже, і на цілу мову, на її пов'язані з історичним буттям та духом народу, який творив і творить цю мову і є твореним нею. Допоможи Господу, Господи, авторові видати цей словник у повному обсязі. А вам, пане Олексо, від всієї нашої групи многая і благая літ. Слава нації і смерть ворогам!